Дніпропетровський університет імені Альфреда Нобеля відзначає свій 20-річний ювілей. Добре відомий в Україні та за її межами навчальний заклад з комфортними умовами та інноваційними методиками навчання. Нинішнім студентам здається, що так було завжди. Утім, тоді, 20 років тому, у 1993 році, ініціатори створення закладу нового типу та 75 перших студентів про таке визнання могли лише мріяти. Сьогодні нам надзвичайно приємно усвідомлювати, що їх очікування виправдалися. Дніпропетровська академія управління бізнесу та права, а саме так називався тоді наш університет, розпочалася з двох орендованих у монтажному технікумі аудиторій для навчального процесу та однієї кімнати для співробітників. Сьогодні Дніпропетровський університет імені Альфреда Нобеля – це понад 30 тисяч квадратних метрів, на яких створені всі умови для забезпечення якісного навчального процесу. Матеріально-технічна база вище отримала золоту медаль виставки освіти та науки. І щороку університет стрімко прогресує. Вже у перші 10 років тут розпочинається підготовка магістрів, відкривається аспірантура, розпочинає свою діяльність спеціалізована вчена рада із захисту кандидатських робіт. У 2005-му відкривають докторантуру. В 97 году, когда я закончил бакалаврат, я зарекся, что я больше не буду учиться, поскольку было с определенные связанные планы с бизнесом, со всем остальным. Вот. Но, как видите, до сих пор, защитив докторскую 3 месяца назад, получается, что до сих пор еще учусь. То есть не зарекайся. С одной стороны, как бы ушел с университета, но с другой стороны, до сих пор с многими сотрудниками, начиная там, наверное, от обслуживающего персонала и до высших эшелонов, поддерживаю контакты, общаемся. То, что мне надо, университет мне помогал. В частности, там по докторской работе были кое-какие моменты. Вот. Я не преподаю уже в этом институте, но вот на программах MBA 2 года я веду определенные курсы. То есть никак не могу покинуть стены этого института. Как бы не хотел, как бы не стремился в свое время, но не получается. Сильно тянет, видно. У тому, що досягнення є виключними, зважаючи на досить молодий вік університету, погоджуються й численні гості, які цього святкового дня приїхали привітати колектив з ювілеєм. Я виявляю саме слід поздравлення всім, хто причастен до створенню і розвитку цього вищого учебного заведення, який, на мій погляд, є дуже рейтинговим. З такими даними, з такими показателями, які сьогодні є университета научно-техническая база, профессорский преподавательский состав и уровень подготовки, учебно-методическая база, которая каждый день совершенствуется, вам конкуренты не страшны. Численні представники педагогічного колективу отримали почесні грамоти від керівницького апарату міста та області і навіть благословення від митрополита Дніпропетровського та Павлоградського Іринея, який, до речі, є почесним професором університету імені Альфреда Нобеля. Дуже мені цікаво, як розвивається життя університету, як посилюється його вплив у світі. Дай Бог, щоб це продовжувалося. І ми будемо сприяти, молитися і все робити для того, щоб духовне становлення відбувалося в нашому житті. Окрім благословення на подальші успіхи у своїй діяльності, засновник та президент університету Борис Холод отримав від митрополита орден Почаївської ікони Божої Матері. З теплими словами до ювілярів звернувся і виконавчий директор Європейської асоціації бізнес-освіти доктор Брайан Холден. Для мене велика честь бути запрошеним до університету для участі у святкуванні його дійсного повноліття, що може бути більш символічним, адже ця подія збігається з оголошенням нобелівських лауреатів, а повнолітньому університету бажаю, щоб Ріс і далі став світовим лідером у галузі освіти. Бажаними гостями на святкуванні, а точніше важливою його частиною, були випускники минулих років. Ті, хто повірив в університет на його старті і не розчарувався в ньому на подальшому шляху. Після навчання в університеті, на самом деле, моя життя і кар'єра сложилась доволі інтересно і неожиданно, поскольку ті знання, які я приобрел після, це моє було друге вище образування і знання іменно в економіці,
финансах, бизнесе и других, скажем так, предметах, связанных с реальным бизнесом, безусловно, помогли мне серьезно поменять отношение к ведению бизнеса, да, к тому, кем я себя лично вижу, то есть личностный рост. Долгое время я работал в системе высшего образования, занимался проектами международными, затем работал в автомобильном, начал работать с 2001 года в автомобильном бизнесе, там, где по сегодняшний день, собственно, продолжаю работать, но уже в качестве собственника, в качестве человека, который имеет свой бизнес в этой области. Я вам скажу так, в общем-то, жизнь меня покидала по разным сферам деятельности. Я работал и по специальности, и не по специальности. Вот. Конечно, я не могу сказать, что весь тот потенциал, который я здесь получил, я использовал в полном объеме. Вот. Чего желаю всем выпускникам? Желаю всем выпускникам университета имени Альфреда Нобеля, желаю, чтобы они все использовали тот потенциал, который они здесь получат. Вот. Они четко понимали, что они хотят в своей жизни, чего не хотят. Потому что если нет цели, нет какой-то точки, заветной мечты, нет правильного вектора движения. Жизнь сложилась хорошо, я получила замечательное образование. Это не для красного словца, это знаю я. Я чувствую уверенность в своих силах, когда я сталкиваюсь с задачами, связанными с иностранными языками. И это подтверждают мои руководители и люди, с которыми я сталкиваюсь в работе. А что еще нужно для того, чтобы сказать, что жизнь складывается хорошо? Я хочу пожелать, чтобы Днепропетровский университет имени Альфреда Нобеля славился не только выпускниками, славился не только профессорами, славился не только тем, что он делает. Я хочу, чтобы в какой-то момент наступило мгновение, когда университет станет брендом сам по себе. Много раз уже говорили, что наш университет – это Кембридж украинский. Туда же не приходят для того, чтобы поговорить с выпускниками или потрогать настоящих кембриджских профессоров. Туда приходят, потому что это Кембридж. Вот я, честно говоря, наверное, застала какой-то момент в моем обучении, когда сюда приходили и говорили: «А вот это же здесь, тут же памятник, тут же вот круто и клево, и тут не берут взятки». Вот я хочу, чтобы университет оставался в этой нише, чтобы он оставался уникальным и таким флагманом в своем деле.